Лола потрапила до притулку після ДТП. У мінілайки був перелом тазу. Через це вона досі важко сідає, але дівчинка спокійна, виважена і саме така, яка потрібна для візитів до людей. Собака не має кидатись, має брати їжу, але не має кидатись активно. Тобто, якщо ми сказали ні, кинули на землю, собака не має брати. Собака не має виривати їжу з руки, не має відкусувати пальці. Тільки коли ми дали, тому що діти також можуть мати якесь печеньку, можуть мати їжу, аби не травмувати дитину. Собака має спокійно реагувати на білі, стискання і так само без надмірних емоцій гуляти на повідку чи реагувати на інших тварин. Лола. Молодець. Коли йде собака, не має бути от такої реакції, як в тієї собаки. Тобто вона не має бігти до неї, вона не має рватись і не має бути проявів агресії. Поки що в ЛКПЛФ відібрали лише Лолу, але хотіли б знайти ще одну таку собаку. Їх навчать певних трюків, а тоді сформують програму тривалістю в одну годину, з якої приходитимуть у гості до літніх людей чи дітей з інвалідністю. В цій роботі будуть включені трюки, це може бути читання з дітками, коли собака уважно слухає, вивчання буквочок з дітками, де собачка, коли лежить роздруковані букви, і собачка вибирає там певну букву. Мета підготовки таких собак, пояснюють в ЛКПЛФ, показати, що безпритульні тварини – це не тягар для суспільства. Вони можуть брати участь у соціальному житті і допомагати людям. Будемо працювати з бібліотеками, можливо, тут квести на території підприємства організуємо, де подивимося, як це все буде працювати. І тоді, ну і паралельно будемо шукати також виходи для того, щоб працювати і реабілітовувати людей, які цього потребують. А позитивний вплив від спілкування з твариною безумовно буде, гарантують психологи. Навіть на фізіологічному рівні, що зменшується тиск, серцево-судинна система, якби заспокоюється людина і відповідно серце починає повільніше битися. Соціалізація старших людей одиноких покращується, аутичні дітки контактними більше стають. Так. Навчання візитера та провідника триватиме 2 місяці. Пізніше із 4 лапами завітають у геріатричний пансіонат та реабілітаційний центр «Джерело». Ірина Ващишин, Ірина Панчишин, Роман Миленький, «Західнет новини».